Російська держава авторитарна, Росатом знаходиться під повним впливом чиновників з Офісу Президента, з адміністрації Президента Російської Федерації, тобто під Росатом знаходиться під контролем авторитарної російської держави і є інструментом і проведення її політики фактично по всьому світу. Другий, отам я не бачу висновок, є. Він, цей оператор впливу Росатом, застосовується дуже широко. Ми показували навіть карту, всі регіони світу. І за цей вплив не обмежується лише ядерною енергетикою. Так? Так, цей вплив більш широкий. Він м'яка сила, економічний вплив, залучення там, персоналій певних до спільного розподілу там, сумнівного прибутку і так далі. Далі, третє, це те, що така діяльність сама по собі генерує величезні доходи. Тобто, що дає можливість вести війну або продовжувати війну. І коли всі акценти були розставлені в основному на нафтогазовий сектор, цей сектор, він якось так, ну, враховуючи його специфіку, закритість, секретність, він весь час цей сектор знаходиться в такій напівтіні. Тому, звичайно, це дає можливість генерувати значну кількість доходів, і це така розгалужена система, яка, от четвертий висновок, якраз він характеризує цю систему як непрозору і дуже, дуже таку розгалужену. І от дивіться, Україна 100, там майже 200 компаній так санкціонувала, а за деякими даними у Росатому 400 плюс. Компаній. Тобто ще десь половина взагалі не знаходиться в зоні бачення навіть української влади, яка там більше всього санкцій застосувала. Я вже не кажу про інші країни.